Ми навіть не дійшли на Банківську, тому що в цей день приїжджав Лукашенко. Мене, правда, перепровели в адміністрацію президента в приймальню, але я зустрілася лише з якимись представниками президента. Я навіть не знаю, яких звати. А і що вони вам відповіли? Займаються СБУ, службове розслідування, що йдуть кримінальні розслідування, бо заведені кримінальні провадження. Президент не може такими справами займатися, на то є відповідні органи. Але ж довго дуже органи працюють, вже 8 неділя.